Миколаївщина з губернатором. Сьогодні, 19 вересня, помічник президента України Андрій Єрмак представив громаді нового голову облдержадміністрації Олександра Стадника. Відремонтувати дороги та побороти корупцію – такі два основні завдання повинен першочергово вирішити новопризначений голова ОДА, наголосив помічник Володимира Зеленського. Миколаївська область дуже важлива для України. І ми дуже гарно знаємо сьогодні всі ці проблеми, які є. Ні для кого ні секрет, що Миколаївська область є одна з найбільш криміногенних, найбільш проблем дуже багато. В першу чергу це дороги, які, я думаю, що новий губернатор на протязі місяця підготує вже програму по відновленню доріг Миколаївської області. Це корупція, з якою ми боремося в Україні сьогодні. Допомагатиме Олександру Стаднику в цьому новий начальник Миколаївського управління СБУ, якого теж представили разом із губернатором. Сьогоднішнього дня це буде нова історія, нова сторінка, нових керівників цієї області. І я хочу запевнити всіх, запевнити керівництво держави, керівництво Служби безпеки, що сьогоднішнього дня, як була до сьогоднішнього дня тотальна корупція, сьогоднішнього дня буде зовсім навпаки. Сам очільник області готовий поринути у роботу з першого дня. Олександр Стадник пообіцяв, що довіру, виказану президентом України, на 100% виправдає. Частини, які були до сьогоднішнього дня, минули. Є завдання саме звичайне, яке несе за собою людяність, чесність, гідність. Так, я розумію, дуже важкий буде шлях, але за всіма завданнями ми відповідаємо насамперед перед собою. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва я зроблю все з командою, яка буде, може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Після офіційної частини високопосадовці відправилися на закриту для преси нараду. Я думаю, будемо зустрічатися вже також з приємних приводів. І я думаю, що ці люди дійсно стануть тими, хто змінить на найкраще Миколаївську область. Дякую всім, а ми пішли працювати. Дякую. Втім, після наради новий губернатор все ж таки вийшов на брифінг з журналістами. У мене лично перед собою є один маленький складний путь, який я хочу лично сам пройти, без либо чиєї підтримки. Це принципіальність, відкритість, чесність і послідовність. Перша проблема і перше завдання для нас – це зробити безпечним міст. Безопасным, прекратить рейдерство, прекратить грабежи, прекратить продажу наркотиков, распространение наркотиков, очистить совместно с службой безопасности, совместно с полицией. Все те кланы, которые, криминальные кланы, которые всегда были. Мой приоритет, чтобы бизнес работал честно, чтобы бизнес перестал быть закрытым, чтобы прекратились все незаконные действия со стороны третьих лиц, а именно рейдерские атаки. Владимир Александрович поставил одну четкую задачу – сделать безопасность номер один в области, чтобы люди были людьми и чувствовали себя в безопасности. Перед главой ОГА он поставил, да? Перед самим собой. Перед вами. Если вы имеете в виду, как я передо мной. Да. Передо мной стоит задача безопасности, сконсолидировать общество, наладить работу ОДА, чтобы работал один единый механизм, чтобы начали реализовываться проекты не на словах, а на деле. Я лишь могу сказать одно, что я, как мужчина, обещаю сделать все, что
от меня зависит. А зависит от меня очень многое. Я для себя поставил первую задачу – встретиться с народными депутатами от Николаевской области. Почему? Потому что это те люди, которые на законодательном уровне будут, как вы говорите и задаете вопрос, работать в Верховной Раде, в комитетах, чтобы получить дополнительные средства на те социальные проекты, на дороги и на все остальное. Это ихняя задача. А воевать, поверьте, если я сейчас зайду и буду только вносить зерно раздора в группы, а я считаю, что люди от этого, которые их выбирали, не этого ждали. Мы насмотрелись по многим примерам, и в том числе по прошлой Верховной Раде. Я думаю, вам всем неприятно, когда вместо вопросов, как завтра будет жить пенсионер, вы видите драку, или кто какой плохой, а кто какой хороший, вместо того, чтобы повысить какие-то стандарты и объединиться ради этого, для этого их выбирают, мы получаем другой эффект. Поэтому я не хочу сейчас начинать какую-то войну, которая в априори должна быть вообще забыта. Поверьте, я разберусь. Мне нужно только время. Я разберусь. Я понимаю, о чем вы говорите, что бюджет уже принят, что уже есть расходная часть. Я понимаю, что в некоторых позициях не в моей компетенции, не в моих силах это сделать. Но давайте будем просто делать. Не говорить, ой, там у нас не получится, уже все принято. Ну что вы, давайте просто делать. Биться за это, добиваться. Пусть это будет минимальный результат, но пусть он будет. Вот и все. Спасибо большое. Удачи вам.